Олег Ляшко, Радикальна партія. Я хочу нагадати, що саме я разом із колегами від Радикальної партії, ми були авторами законопроекту, які передбачають автоматичне нарахування субсидій пенсіонерам та інвалідам. Ми переконані, що для того, щоб людині отримати субсидію, не потрібно, якщо є всі бази в пенсійному фонді, якщо всі її бази у соціальних відділах, для чого людині ходити із заявами по соціальних відділах, оформляти документи і витрачати на це час. Якщо немає жодних інших доходів, крім пенсії, крім соціальної допомоги, якщо ця людина має право на нарахування субсидій, ми вважаємо, що ці субсидії мають нараховуватися автоматично за даними пенсійного фонду і відділів соціального забезпечення. На превеликий жаль, президент Порошенко наклав вето на цей закон. І ми вважаємо, що це було помилкове рішення президента, тому я звертаюсь до всіх колег-депутатів подолати вето президента і дати можливість набути чинності закону, щоб субсидії для пенсіонерів, для людей, які стоять у відділі обліків соціальних служб, щоб вони автоматично нараховувалися. Я раджу представнику міністерства поїхати не лише у Вінницю, де працює прозорий офіс і нормально працює, як кажуть люди, а поїдьте в села, поїдьте в райцентри, де люди зранку повинні займати черги, де людина пенсійного віку не може заповнити той папірець, тому що їй не надають консультації. А коли взяти одиноких пенсіонерів, які живуть у житлових будинках у Києві, хто їм допоможе оформити цю субсидію? І внаслідок цього людина втрачає право на отримання субсидії. Тому ми наполягаємо на тому, щоб пенсіонери, інваліди отримували субсидії автоматично, щоб вони нараховувалися за даними пенсійного фонду і відділів соціального забезпечення. Не перекладайте на людей свою відповідальність. Не позбавляйте наших пенсіонерів субсидій. Я звертаюся ще раз до представників уряду. Селяни, які мають паї, не мають права на нарахування субсидій. Скажіть мені, будь ласка, хіба той пай годує селянина? Ні. Крім того, скасували соціальну норму споживання газу. Минулого опалювального сезону 1200 кубів була, сьогодні скасували. І кожна людина, незалежно 100 кубів споживає чи 1000 кубів, має платити по 7 тисяч гривень за 1000 кубів. Ми вимагаємо від уряду, перше, відновити соціальну норму споживання газу. Друге, коли ви хвалите, що 5,5 мільйонів домогосподарств отримують субсидії, немає чим хвалитися, тому що людина, виявляється, не може заробити коштів, щоб заплатити за комуналку. Тому слідом за зарплатами, які вдвічі підняті мінімальні, треба так само піднімати пенсії мінімум удвічі, для того, щоб люди не потребували цих субсидій.